Міжнародний, як міжнародний, тобто ми на машині. Машини, але той автобус не ходив. Ага, а пішки не можна. Може і пішки. А пішки не можна. Велосипедом. А що, ти що бачимо? Ні, це Угорщина. Це новий кордон. Віла будували, ну так і стряло воно Угорщина. Це вони такі схожі на волів. Це типові угорські корови, які прийшли з племенами угорців. Тури. Ні. Які? Ні. Сімейного підприємства «Тізеш», яке займається виробництвом органічно-чистої продукції, зокрема, повідла, соки, сиропи, напої і м'ясна продукція. Тобто у нас ще працює м'ясний цех. Окремо, до речі, в цій будівлі знаходиться міні-цех з виробництва солодкої нашої продукції, яку ми вам пропонуємо зараз покуштувати. Перед вами знаходиться національна дегустаційна тарілочка угорська, так? Ви бачите, 6 видів повідла ми вам пропонуємо покуштувати. Всі вони пронумеровані. Тобто розпочинаємо нашу дегустацію з першого номеру. Я вам буду розповідати, з чого зроблено, вже трошечки по ходу діла і про технологію. Добре? У тому літері. Дуже багатий склад вітамінний у чорниці, мінеральний. Запіваємо яблучним соком, аби перебити, ну, після смаку, аби воно не було після смаку, бо нам за короткий час треба покуштувати 6 видів повідла. І ще на маленьких тарілочках, якщо ви бачите, там ковбаска на зразок мисливської, це ковбаска з баранини, у нас там і барашки є на фермі, сало копчене з манталиці і шкварочки. Все, може відійти? Так це вони. А, коні на собак похоже. Так я не можу. Кстати, чи на їхніх трьох? Ні. Ну, у них є таке, що кожен рік два рази скидає шерсть. І можна подивитися нашу корову. Хорошо? Ні, подивіться на там, ви. Один бик, да. Бик і дві буйволи чи? Ні, два бика і один буйволи. Венгерський серий коров. А вони не півдикі? Це вона вигодовує. Морву сюрки. Молоко вона здає? Молоко вона здає? Є у нього тут маленький тельонок. Тельонок і? Я здесь не то что работаю, я за все смотрю. Это венгерская порода серый коров. Большой рогами. Видите, такой красивый. Так что это только у нас здесь, в Закарпатье, единственный контакт, который мы решили и занимаем. Посмотри на меня, бросай. Куда, наверное, пробовали?